Ціль нашого заходу – зробити декілька речей. Перше – це надати можливість молоді зробити автошоу. По-друге, ми запрошуємо не тільки молодь, але й всіх небайдужих киян та гостей столиці, для того, щоб вони мали можливість подивитися на автошоу. І найголовніше – це підтримати бійців. Адже під час нашого заходу будуть зроблені добровільні пожертви на потреби наших хлопців, наших бійців, які знаходяться у зоні проведення антитерористичної операції. Саме для цього ми і влаштовуємо це шоу, щоб не тільки молодь мала можливість тут продемонструвати свої можливості, але й підтримувати бійців. Не вижу.